Майже 130 мільйонів гривень у 2017 році витратять у Чернігівській області на поточний ремонт доріг. Ще 145 мільйонів виділено на експлуатаційне утримання, яке серед іншого включає ямковий ремонт та зимове обслуговування. Такі цифри назвав у середу начальник служби автомобільних доріг області Володимир Гузема. Багато чи мало? Є у нас цифри, які наш профільний інститут зробив розрахунок згідно нашої мережі. Так от, згідно їх розрахунка, мінімальна вартість експлуатаційного утримання по нашій області від 1 мільярда до 2 мільярдів 800 мільйонів гривень. Це тільки експлуатаційне утримання. Найбільшими дорожніми проблемами спеціалісти служби називають збільшення вантажності автомобілів, що їздять шляхами області, а також складні погодні умови взимку. На трасі М01 Київ-Чернігів ситуація дещо краща, адже там працює єдиний на всю область комплекс, який зважує автомобілі, не пропускаючи перевантажені. А от зима була безжалісною до всіх. Дуже часто дорожники спостерігали явище переходу через нуль, коли вода замерзає вночі і тане вдень, дуже швидко руйнуючи полотно. Якщо брати нашу область і наші можливості виконати, опять же кажу, можливості, ми, согласно наших розрахунків, вже не Держдоренди, а наших розрахунків, хотіли б бачити ще додатково біля 240 мільйонів гривень чисто на експлуатаційне утримання. Це дасть можливість і зробити в повній мірі ямковий ремонт, тому що ці гроші, які ми маємо на сьогодні, не вистачає повністю закрити ямковим ремонтом всю область, і мати можливість зробити певні заходи по безпеці руху. Загалом у Чернігівській області цьогоріч залатають 90 тисяч квадратних метрів ям, а от про капітальний ремонт у службі автомобільних доріг поки що тільки мріють. У 2017 році на це виділено 10 мільйонів гривень, однак всі ці кошти будуть витрачені лише на проєктні роботи.